Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про національний конкурс, в якому взяли участь навчальні компанії з Дніпропетровщини. Дізнаємось імена переможців. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку директор з розвитку Junior Achievement Ukraine Андрій Турак. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, що це за конкурс, яку він має назву, коли проводився та з якою метою? Конкурс національний, це був від громадської організації Junior Achievement, молодіжні досягнення. Але розкажу передісторію до чого це вело. Тобто ми почали минулого навчального року з вересня місяця в 12 регіонах України. Це є конкурс фінальний вже такий етап, а був спочатку такий проект компанія, де ми вчимо учнів підприємництву на практиці. Тобто учні, вони мали придумати бізнес-ідею, вони мали створити учнівські міні-компанії, розподілити між собою ролі, вони мали випустити акції, залучити перший стартовий капітал, зробити продукт або послугу, продати, заробити гроші, здати фінансову звітність. І, власне, їх вчили викладачі, яких ми тренували, і також ми залучали менторів, це підприємців з реальним досвідом, які їх супроводжували цей весь час, тому що учні, викладачі досвіду підприємницького не мають, власне, ментори, вони їм допомагали. От, і в нас спочатку відбувся регіональний конкурс для Дніпропетровщини. Було більше 10 міні-компаній. Власне, 3 компанії переможців були. Це перше місце, це міні-компанія «Смак», це є Софіївський професійний ліцей. Друге місце осіли «Арт Петриківка Терапі» з професійного технічного училища номер 79. І третє місце «Тіверс» з міжрегіонального вищого професійного училища поліграфії та інформаційних технологій. Власне, і вони вже їздили представляти Дніпропетровщину на конкурс, який відбувався 17 травня у Львові, де, власне, приїжджали переможці регіональних конкурсів з 12 регіонів України. Власне, вони боролись за першість. От дуже достойно себе показала Дніпропетровщина. Дійсно, дуже хороші ідеї були. От перемогли інші, просто в них такі були більш технологічні ідеї, тому вони перемогли. А якщо дивитися взагалі на сам рейтинг, на кількість балів, то Дніпропетровщина посіла, ну тобто хороші місця. Там насправді різниця між тими, які отримали призові місця, і тими, хто не отримали, там могло бути просто декілька балів. От і власне переможці цього національного конкурсу вони їдуть представляти Україну вже на міжнародному конкурсі, який буде проходити цього року на острові Сицилія. І власне їде одна команда переможців, це з Львівщини. От і ми дуже добре попрацювали з Дніпропетровщиною, навіть після регіонального конкурсу з Дніпропетровщиною і до національного конкурсу у нас навіть був такий онлайн кампус підприємництва, який організувала ННЦ от з Дніпропетровщини, і в нас був дуже такий хороший обмін ідеями, і вони дуже хочуть продовжувати це далі, тому що цього року приймали участь тільки приблизно десь 10 міні-компаній. От, хоча в Дніпропетровській області професійних технічних закладів освіти є набагато більше. Тобто вона взагалі одна з найбільших областей по кількості профтехів. От, і сподіваюся, що наступного року навчального в нас буде набагато більше компаній з набагато більшої кількості закладів освіти з Дніпропетровської області. Тобто конкурс плануєте продовжувати так робити щорічним, як я зрозуміла, так? Обов'язково. Ми навпаки навіть набираємо обертів, тому що ми починали це 2 роки тому з 2 областей, коли тільки війна почалася з 2 областей. Потім ми розширились на 12 регіонів, і зараз у нас планує бути 17 регіонів. Тобто ми практично всі області, які більш-менш там вони не є прямо на лінії фронту, ми працюємо, тому що ми розуміємо, що
там люди живуть, там є молодь, яка вчиться, і їм як ніколи зараз треба підтримка. І відповідно ми хочемо обов'язково продовжувати і розширювати. Крім того, крім курсу компанія, де вони вчаться підприємництву, наша молодь, ми ще також будемо пропонувати курс фінансової грамотності. Тому що курс компанія, він є сфокусований тільки на профтехзакладу освіти, тому що їм треба робити якийсь фізичний продукт. Так? І найкраще це робити на базі професійно-технічних закладів освіти, тому що в них є технічна база, де це робити. Школи в них такого немає. Наприклад, якщо їм треба зробити якийсь продукт, там, де треба якесь обладнання, школи такого не мають, їм це буде набагато проблематичніше це зробити. Але для шкіл ми будемо пропонувати курс фінансової грамотності, який також довгостроковий на рік часу, де учні будуть на практиці робити завдання, щоб зрозуміти, як не просто заробляти гроші, а як їх зберігати, як їх примножувати. Тобто вони будуть розбиратись взагалі, що таке гроші, які є джерела доходу, які є інструменти фінансові, щоб зберегти гроші, та, і так далі. Тобто там, починаючи від банківських карток, закінчуючи інвестиціями, і навіть там є тема по криптовалюті. Тобто вони за цей рік часу пройдуть якісь практичні завдання, і вони вже будуть розуміти і мати якісь певні навики на майбутнє життя, що їм робити з грошима. Пане Андрію, от хочете трошки детальніше дізнатися, що саме команда з Дніпропетровщини представили на цьому конкурсі, що подали, як оце все відбувалося у фіналі, як оцінювались, за що, за які якості, за які параметри оцінювали? Після нас спочатку були регіональні конкурси, вони були онлайн, де учні вони презентували свої результати своїх бізнес-ідей. Їх оцінювали незалежні експерти, тобто це були не ми. Ми запрошували підприємців з інших областей, які не мають відношення до Дніпропетровщини. Тобто вони їх взагалі раніше не бачили, що вони були такі максимально непередвзяті. От і вони власне оцінювали по кількох критеріях. Перше, це інноваційність продукту, чи вони зробили вже щось, що вже є, чи вони намагались зробити щось унікальне, чого не було, або щось покращити. Так? Наступне – це оцінювалось командна робота. Наскільки вони за цей навчальний рік, наскільки вони виросли, так? Чи вони здобули навиків управління команди і так далі. Потім оцінювалась фінансова частина обов'язково. Скільки вони продали, скільки вони заробили, це також дуже важливо. От, тобто було 5 різних критеріїв, також оцінювався звіт їхній фінансовий, який вони давали, оцінювались презентації. І, власне, ми потім підбивали підсумки і визначали переможців. Хто були переможці? Перша і третя міні-компанія так стало, що вони робили подібний продукт. Вони робили такі чайні кульки. Такі з ізомальту, знаєте, що вони такої круглої форми, такі різнокольорові, дуже гарні. От, а всередині є чай, і коли ти просто кидаєш їх в кипіток, вони заварюються. І перше, третє місце, власне, просто вони настільки гарно їх показали, настільки гарно їх представили, що їх дуже, дуже високо оцінили. А друге місце зайняли арт Петриківка Терапі. Це також дуже класна міні-компанія з, як на мене, просто шикарним продуктом. Вони робили петриківський розпис, от, але вони робили, наприклад, на шоперах. Вони робили не просто на дереві, так як стандартно це робиться, так? А вони намагались зробити це на одязі, на якомусь текстилі. От, і це була також дуже хороша ідея і дуже актуальна, тому що вони також продали багато своїх продуктів і користувалися попитом. На вашу думку, чого не вистачило і на що треба зважати для наступного разу іншим конкурсантам, учасникам для перемоги? На національному конкурсі для перемоги? Так, так. Ну, дивіться, тут, якщо є амбіції перемогти вже на українському рівні і їхати представляти Україну на європейському рівні, тут дуже важливо, по-перше, якась технологічність, якась інноваційність, так? Також дуже важливо, чи ви вирішуєте якісь глобальні проблеми, але хоча б там на якомусь місцевому рівні, тобто чи він є якогось екоспрямування, наприклад, продукт. Ну, тобто, бо дуже ціняться, власне, ідеї, які хочуть не просто зробити продукт, щоб заробити гроші, а
щось змінити в тому світі на краще, вирішити якусь, наприклад, от є в ООН, Організацію Об'єднаних Націй, такі цілі сталого розвитку. Так? Якщо ви, допустимо, вирішуєте якусь з них, то на це дуже сильно звертають увагу. От, і, ну, тобто інноваційність продукту і технологічність. Тому що, наприклад, перше місце вибрала міні-компанія з Львівської області. Вони робили таку мишку для інвалідів, в яких, допустимо, проблеми або з руками, або немає рук, допустимо, для ветеранів, та, які могли б управляти, наприклад, не мишкою такою фізичною, а мишкою без рук. Та? І просто, ну, дуже крута технологічна ідея, хоча вони не продали багато, вони продали тільки всього 4 мишки, та? От, але просто сам потенціал ідеї, він був набагато крутіший, ніж будь-які інші, тому вони перемогли. Тобто, якщо дивитись на майбутнє, то я би просто рекомендував копати глибше і не просто робити щось, що вони вже вміють робити, а можливо якось зробити колаборації з чимось технологічним, от, або щось таке. Тому що, якщо дивитись на європейський рівень, то там перемагають однозначно якісь такі технологічні речі і якісь речі, які вирішують якісь такі глобальні проблеми. Тобто, от те, що зв'язано з екотематикою або з технологічною тематикою, воно на європейському рівні перемагає без шансів. Тобто, на українському рівні вони можуть бути класні ідеї, та? Супер. Але вже говорити про європейський рівень, ну, просто треба розуміти, що європейці, вони не українці, тобто вони не стикаються з тими проблемами. Це може бути дуже класний продукт для України зараз, який вирішує наші проблеми, так? Але європейці їх, допустимо, зрозуміють. І так було минулого року, коли їздили хлопці з Чернівецької області, які вибрали минулого року, вони їздили представляти Україну в Туреччину, на Стамбул. І в Україні вони перемогли, питань немає, але на європейському рівні їх просто не оцінили. Пане Андрію, чи були якісь проєкти, продукти, які пов'язані от з сьогоденням, викликами війни, можливо, наслідками війни, що пережито людьми? Ну, перші, то, що я говорив, це є ця міні-компанія, яка отримала перше місце, які придумали цю мишку для людей з інвалідністю. Також була ідея, також з Львівської області, вони робили такі спеціальні насадки, допустимо, коли є травми ока, наприклад, так, бійців. Виявляється, що от там на лінії фронту, коли в когось там травма ока, немає якихось засобів дати медичну допомогу. Що вони робили, як правило, вони брали ножиці, вирізали такі вигнуті штуки просто з-під пляшок пластикових, та, і щось собі робили. Але, ну, коли у вас там травма, у вас немає пляшки під рукою, немає ножиць, а в аптечці, ну, немає якихось таких штук, і вони придумали робити на 3D-принтері з пластику такі спеціальні штуки, які прикладають на око. Тобто перша така домедична допомога. І вони навіть там працювали з реабілітаційним центром, який дуже високо оцінив. І в них навіть в планах зробити, ну, такий вже серйозний бізнес з того і зробити роботу, щоб оті от їхні такі насадки для очей, щоб вони були в аптечках. Тому що, наприклад, в аптечках натівських вони там є, а в наших їх немає чомусь. Та? От, і, ну, тобто якісь такі от речі вони дуже високо оцінилися. Чи отримали переможці якусь фінансову нагороду, якусь підтримку для подальших планів? Або, можливо, мотивацію інші, які не перемогли, якусь теж фінансову? Дивіться, в нас було не тільки там 3 перших місця, 3-е, 2-е, 1-е. В нас було дуже багато номінацій, наприклад, найкраща еко-ідея, найкращий пітчинг, тобто презентація, найкраща жіноча компанія, наймасштабніша ідея, і всі вони отримували або якісь там подарунки, ну, допустимо, там за еко-ідею українська компанія Choice Ukraine, вони дали грант грошовий, от, а інші, наприклад, є така бізнес-спільнота, яка називається Board,
От вони запропонували менторську сесію з засновниками цієї асоціації, бізнес-асоціації Board, з тими, хто перемогли в їхній номінації. От, а ті, хто отримали перше місце, ну вони їдуть безкоштовно в Італію на острів Сицилія на міжнародний конкурс, і також, оскільки вони з Львівської області. Львівський департамент освіти і науки, вони їм також дали грант в розмірі 60 тисяч гривень на розвиток їхньої ідеї. Ось такі дійсно досягнення, якими можна пишатися. Ну що ж, бажаємо подальших перемог і нових досягнень попереду 2 і 4 липня, так ви зазначили? 2-4 липня це буде в Італії на острові Сицилія, буде відбуватися міжнародний конкурс, де власне українці будуть представляти. Ну і зараз вже такі, я вам говорив про цю ідею мишкою та для інвалідів. От це вже такий рівень, який може змагатись навіть за першість на європейському рівні. Так, бажаємо перемоги найкращим. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про національний конкурс, в якому взяли участь навчальні команди з Дніпропетровщини, дізнались імена переможців. З нами на відеозв'язку був директор з розвитку Junior Achievement Ukraine Андрій Турак. Дякую, що були з нами. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.